там пляжами. І воно якраз на берег не викинуло. Так а де вони взагалі купались? Вони купались в Артакові 5 кілометрів відсюди. А сюди 5? Так. Да. Вверх по течінню. На цих жахливих кадрах вбита горем мати плаче над тілом загиблої доньки. Дівчинці було лише 14 років. Шоковані втратою батьки від коментарів відмовляються. Натомість говірки місцеві жителі. Троє підлітків сказали батькам, що підуть на пікнік у лісосмугу, а самі подалися купатися на річку, подалі від села. Вони купалися біля берега недалеко. Потім почали пливати подалі. Цей хлопчина сказав, що дівчата, верніться, тому що там велика течія. Але його вони не послухали. Він тоді зрозумів, що їх починає вже від берега односить. Він кинувся їх рятувати, але дна вже під ним не було. Він з переляку кинувся до берега, схватив велосипед, поїхав на ближчу бригаду, де там працівники, старші люди, які прибігли, але вже дітей не було на плаву. Місцеві одразу викликають рятувальників, але попри всі зусилля, дівчат знайшли лише наступної доби. На воду була спущена лодка надувна. 4 чоловіка особового складу. Люди за допомогою багрів, кошок прочесували дно. Вранці було спочатку знайдено тіло однієї дівчинки на відстані близько 4 кілометрів від місця, де сталася пригода. А близько 12 години дня було знайдено тіло другої дівчинки. І це вже не перший випадок, коли на річці Інгулець гинуть люди. В деяких місцях глибина річки сягає більше 5 метрів. І течіння? Течія дуже велика, так. На білій криниці затонула жінка. Це буквально, я вже точно не пам'ятаю, місяця 3-4 назад. І місяця півтора назад утонув мужик, теж в селі Тернівка, також на цій самій річці. Рятувальники вкотре попереджають, дітей відпускати у таке вільне плавання небезпечно. Так само, як і пірнати, запливати далеко від берега, особливо у незнайомих місцях. Нехтуючи елементарними правилами, ви ризикуєте зробити свій відпочинок на пляжі останнім у житті.